Біла 4 чоловіка. Начальник райотдела і його там помічники били. Євген Новицький – один з тих, хто на собі відчув технологію вітчизняного допиту. Протягом місяця співробітника одного з столичних райвідділків вибивали з хлопця зізнання у вбивстві, до якого він не був причетним. Вони мене почали вбивати сильно. Підпиши бумаги, і ти там вбив чоловіка. Признавайся. Я не признавався, вони мене далі били кожен день. Ну потім, коли місяць пройшов, я вже бумаги підписав, я вже не витримував. Три роки Євген провів у слідчому ізоляторі, доки не довів свою невинність. Проте жодного з катувальників досі не притягли до відповідальності. Обливають мені водою, накручують мені на пальці, на мізинці. Я пам'ятаю, це до сих пор дрожання рук, провода. Ставили табуретку між рук, одягли противогаз, підкрутили штани так чуть-чуть, намочили водою, одягли провода. Начали закривати воздух в противогазі і... Підключати одразу ток одновременно. Били, калічили, катували струмом. В інтернеті безліч зізнань жертв міліціонерів. У катувальників існує механізм застосування тортур, кажуть правозахисники. Жертв найчастіше б'ють у перші години затримання. Допоки людина не візьме на себе провину, затримання офіційно не оформлюють. Середня людина зізнається за, я думаю, максимум середня людина зізнається в півгодини і години проміжок часу. Думаю, що 90% десь плюс-мінус, от така цифра, зізнається в межах доби. В межах доби дуже легко процесуально не оформити затримання. І тільки потім складається протокол про затримання. Чи на кожен затриманий, якого підозрюють у скоєнні тяжкого злочину, потерпає від насильства міліціонерів, стверджують правозахисники. За рік кількість таких випадків сягає 500 000. Покараних за катування правоохоронців значно менше. Якщо брати в загальному вимірі, то за катування було притягнуто, це смішна цифра, 8 або 9, або навіть 10 людей, які скоїли цей злочин і були покарані за катуванням. В більшій частині до них застосовується перевищення владних повноважень і таке інше. Але сама норма, як катування, не застосовується. Зменшити кількість катувань може допомогти створення громадського контролю над райвідділами міліції. Проте після приходу нового керівництва МВС такі програми одразу згорнули, кажуть представники громадських організацій. У міліції коментувати ситуацію на камери відмовилися. Лише письмово запевнили, з катувальниками в погонах борються. Від початку року до кримінальної відповідальності притягнули одного міліціонера. Щоправда, деталі справи не розголошують. Мовляв, триває слідство. Азат Сафаров, Андрій Асауленко, 5 канал.